Дорогий Ріше, шановний пане прем'єр-міністре, команди наших держав, шановні пані та панове, журналісти, усі українці, усі британці. Сьогодні день, коли історія Європи змінилась, Україна та Сполучене Королівство уклали нову і безпрецедентну безпеку угоду. Це не просто декларація, це реальність, яка настане завдяки нашій співпраці та, зокрема, безпековим гарантіям від визначної глобальної сили Великої Британії. Якби такий рівень безпекових гарантій був досягнутий після 91-го року з Британією та з іншими країнами, то просто не було б російської агресії. І наше спільне завдання, зупинивши цю агресію Росії та зміцнивши Україну, разом гарантувати, що повторення нападу на Україну ніколи не було. Ріше, шановний пане прем'єр-міністре, я дякую за твоє особисте, особливе лідерство. Ми досягли найвищого і найбільш змістовного рівня відносин між нашими державами за увесь час. Британське лідерство випереджає багатьох інших та допомагає саме так, як це потрібно. І тепер ми разом створили глобально важливий приклад безпекової співпраці. Я радий, що першу угоду на виконання домовленостей групи семи ми уклали саме зі Сполученим Королівством. У Вільнюсі безпекову декларацію підтримали 7 держав, на сьогодні приєдналося ще майже 30. Але саме Британія перша із двосторонньою безпековою угодою. І, звичайно, тепер це основа для подібної роботи з іншими нашими партнерами. Базовий документ у розвиток відповідного рішення групи семи. Я хочу відзначити зараз і те рішення, що ти консолідуєш партнерів заради потрібних нам усім коаліцій, безпекових коаліцій. Зокрема, особливо ціную морську коаліцію, створену заради безпеки у Чорному морі. Україна вдячна Британії і за відкриття багатьох збройних сторінок у нашому захисті, це і ракети Storm Shadow і комплекс NLAW, і танки, які були передані нам, і дуже вагома допомога у співпраці наших розвідок. Я дуже вдячний за це. Дорогі українці, українки, просто прочитайте цей документ, нашу угоду, і побачите, як у нашу державу вірять, як наш народ поважають. Це досягнуто завдяки сміливості кожному і кожної, хто не побоявся ворога. Все починається зі сміливості. Українці не побоялись захищати свою свободу. Українці підняли світову більшість на захист від російського терору. Я пишаюсь нашими людьми. Українці довели, що Росію можна перемагати. Ми забезпечили безпрецедентну стійкість для нашої держави. Ми доводимо буквально щодня, що вільний світ здатен захистити себе і свій спосіб життя. І кожен наш воїн, кожен наш громадянин, абсолютно усі, хто зміцнює Україну, може вважати це наше союзництво з Великою Британією своїм власним досягненням. Я дякую кожному українцю, хто зміцнює нашу державу, за такі можливості для України, за солідарність, на яку Україна дійсно заслуговує. Що конкретно ми досягли зараз? Ми домовились про щорічну підтримку України. Зокрема, фінансова підтримка 2,5 мільярди фунтів на цей рік. Надання допомоги буде продовжуватись протягом наступних років, і ця угода на 10 років. А також ми домовились про всебічну співпрацю заради досягнутого потенціалу наших сил оборони та безпеки, нашого оборонно-промислового комплексу, наших державних інституцій та суспільних систем. Завдяки цьому ми вийдемо на такий безпековий рівень, який вже самим фактом свого існування буде слугувати для стримування агресії Росії. Термін дії цієї угоди з Британією – 10 років. Термін може бути подовжений за аналогією з іншими подібними договорами про безпеку, які укладені глобальними лідерами.
Я особливо ціную те, що Сполучене Королівство підтримує вступ України в НАТО та визнає, що наша безпека, безпека України – це частина всієї євроатлантичної безпеки. Саме тому надані гарантії діятимуть на час до нашого вступу в НАТО. Якщо це відбудеться раніше, ніж термін дії угоди, створена нами архітектура безпеки буде фактично інкорпорована в систему безпеки усього Альянсу. Ми зараз домовились з Британією про безпеку в усіх сферах – на землі, в повітрі, на морі, в кіберпросторі, в широкій політичній взаємодії, детально в угоді щодо зброї. Абсолютно чітко щодо нашого державного кордону, принципово щодо санкцій, справедливо щодо компенсації Росії збитків, які завдані її агресією, надійно щодо відбудови після бойових дій. Звичайно, за потреби Україна та Британія зможуть укладати додаткові секторальні домовленості. Це відмінний результат. Велика Британія підтверджує довготривалий характер наших відносин, і це буде зафіксовано в окремому документі, деталі якого, я думаю, про деякі деталі цього розкаже сам прем'єр-міністр. І окремо я хочу подякувати за цей результат і за таку довіру до України усім британцям, кожному і кожній, хто увесь цей час з нами, хто бажає, щоб життя і справедливість виграли так само, як бажаємо цього ми. Британія протягом усієї своєї історії перша в багатьох галузях, в багатьох напрямках розвитку усього людства. Безпека – один з таких напрямків. І хай ця нагорода, державна нагорода України, Орден Свободи, який відзначає тебе, Ріші, твої зусилля, твою роботу, буде відзнакою і для усього британського народу, надійного захисника, захисника свободи. Дякую тобі, дякую Британія, слава Україні! By decree of the President of Ukraine, for outstanding personal contribution into strengthening Ukrainian-British interstate cooperation, supporting state sovereignty and territorial integrity of Ukraine, the Order of Freedom is awarded to the Right Honourable Rishi Sunak, Prime Minister of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Statement by the Prime Minister of the United Kingdom. Заява прем'єр-міністра Об'єднаного Королівства Великобританії і Північної Ірландії Ріші Сунака. Володимире, дякую за ту велику честь, яку ти оказав мені. Для мене велика честь стояти тут поруч із вами і донести меседж від імені усього великого необ'єднаного королівства. Україна не одна і ніколи не буде одна. Путін може думати, що він нас переживає, але він не правий. Ми стоїмо тут, сьогодні, завтра стоятимемо стільки, скільки це буде потрібно. Війна – це війна України за право захищатися, захищати себе, своє майбутнє. Вона повинна не дати знищити демократію в серці Європи. Ваш приклад став натхненням для народу Великої Британії. Це також інвестиція у нашу спільну безпеку. Бо якщо Путін переможе в Україні, він на цьому не зупиниться. Наші опоненти у світі вважають, що у нас немає ні терплячки, ані ресурсів для тривалої війни. Ми хочемо не дати можливості Путіну або його призбичникам у Північній Кореї, Ірані, деінде думати так. Велика Британія була поруч з Україною від самого початку цієї війни. І ми хочемо, щоб наша відданість була підтверджена не словами, а і діями. Британія була першою в Європі, хто передала сучасну зброю, бойові танки, ракети дальнього радіусу дії в Україні. Ми хочемо робити більше. Ми накреслили подальші кроки через цю війну. Велика Британія сьогодні хоче оголосити про найбільший пакет оборонної допомоги Україні від початку війни у розмірі 2,5 мільярди фунтів.
Це значить більше безпеки, більше протитанкових засобів, більше ракет, сотні тисяч нових артилерійських снарядів, підготовка для тисяч українських вояків, 200 мільйонів фунтів буде виділено на виробництво сотень тисяч нових дронів. Це буде найбільша допомога серед будь-яких інших держав. Загалом Британія надала допомогу Україні у розмірі більше 12 мільярдів фунтів. Я дуже пишаюся тим, що сьогодні ми з президентом Зеленським підписали нову угоду, яка стане ядром наших стосунків між нашими державами, які триватимуть сотні років. Це перший документ. Перший у серії нових двосторонніх документів про гарантії безпеки, які були пообіцяні 30 країнами на минулорічному вільнюському саміті. Це для того, щоб підтвердити, що якщо Росія знову нападе на Україну, Україна буде, Британія буде з Україною, надаючи безпеку допомогу. Ми будемо допомагати боронити небо України, будемо через санкції разом з нашими союзниками допомагати Україні. Не треба питати по допомогу, не треба доводити, що вона потрібна. Британія з вами від першого моменту і до кінця. Це також стосується вашого шляху до НАТО. Ви належите до НАТО, НАТО завдяки вам буде сильнішим. Хочу відзначити значні зусилля, які зробили можливим досягнення укладання цієї угоди. Президент Зеленський і його команда бореться не лише за свою країну, але за загальний курс до миру, справедливості. Британці, британський парламент віддають належне вашій опірності, вашій сміливості. Ми бажаємо всього найкращого Україні і вважаємо, що за ваше лідерство Україна переможе. Володимире, Британія з вами. Я думаю, що це найвеличніший момент наших двосторонніх стосунків. Він стосується безпрецедентних безпекових гарантій від Великобританії на користь України. Це сигнал для наших союзників, це сигнал про те, що Україна безумовно належить до родини вільних держав світу. Ми не здамося. Наш альянс, наш союз незламний. І ми стоїмо пліч-о-пліч з Україною. І ті самі принципи керують нашими діями по всьому світі. Дозвольте пару слів сказати про ситуацію у Червоному морі. Альянс Великобританії США здійснив удари проти хуситів у Ємені. Це було спрямовано на знищення майданчиків, з яких запускалися дрони і ракети хуситами проти торгівельних суден у Червоному морі. Це несло знищення і біди. Це призводило до загрози морському судноплавству. Після неодноразових попереджень про необхідність припинення цих атак, після виступу ООН, яке 10 числа говорило про необхідність збереження свободи мореплавства і необхідність припинення цих бойових дій, нічого цього не сталося. Саме тому сьогодні Британія, зокрема, вдалася до обмежених кроків на самозахист. І перед обличчям цієї агресії ми завжди будемо дотримуватися верховенства права. Дякую, шановні колеги. Будь ласка, ваші запитання. Сергію, Європейська правда. У мене запитання обом очільникам щодо гарантій безпеки. Пан президент Зеленський, пан прем'єр-міністр говорили про гарантії безпеки. Поясніть, будь ласка, що нового це принесе Україні, у чому додана вартість? Великобританія вже надає дуже потужну допомогу Україні. А що принесе додатково ця угода? Більше збройної допомоги, військового якогось залучення, враховуючи, що і НАТО згадувалося?
чи буде якась відмінність порівняно з тими угодами, які підписували Швеція і Фінляндія? After they applied for the membership. І те саме, по суті, запитання до президента Зеленського. Що для вас є головне у цій безпековій угоді? Чому ви вважаєте, що вона дійсно гарантує для України не напад наступний або, можливо, навіть перемогу у чинній війні? Дякую. Ну, перше, що хочу сказати, що запевнення безпекові на кшталт того були пропоновані Україні президентові Зеленського на минулорічному вільнівському саміті. Країни Великої Сімки, 30 країн загалом приєдналися. І саме сьогодні ми, Великобританія, зробили це, підписавши угоду з Україною. Я пишаюся цим. Ця угода формалізує ту військову співпрацю, яку ми маємо на підтримку української безпеки. Можна прочитати це в угоді, подивитися, наскільки широкою вона є, наскільки різні напрями вона охоплює. Другий момент, вона забезпечує довгостроковість такої підтримки. Дуже важливо, щоб Росія розуміла, ми не відступаємо, ми з Україною сьогодні, завтра і будемо взагалі тривалий час. Це абсолютно важлива частина угоди. Третій момент. Як я вже говорив, у випадку майбутньої нової атаки Росії, ми будемо надавати ту допомогу Україні, якої вона потребуватиме. Це буде швидка безпекова допомога з зброєю, озброєннями, наземними, морськими, повітряними. Ми будемо також змушувати Росію платити економічну ціну такої агресії. Я думаю, що це дуже серйозні, конкретні зобов'язання, які ми взяли на себе. Я сподіваюся, що інші країни приєднаються до цього, надаючи вам, вашій державі, вашому народу більше гарантій. Щоб це стосувалося не лише сьогодення, а й наступних років. Прем'єр-міністр відповів на ваше запитання. Я думаю, найкраща відповідь в тому, що дійсно це не просто добра воля, це формалізовані відносини між нашими державами, формалізована допомога від наших потужних партнерів. Дуже серйозна сума, дуже конкретний термін дії цієї угоди. І поки ми не в НАТО, це дійсно потужні домовленості і потужна підтримка. Ну, плюс там є відповідні терміни не тільки дії угоди, а всередині ви можете прочитати, що якщо буде повторення агресії Російської Федерації, відповідний час, коли ми консультуємося з нашими партнерами згідно цієї угоди. Той момент, коли партнери приходять на ці консультації, і ми розуміємо обсяг чого, обсяг якої допомоги нам потрібно у разі повторення агресії. Ну і в цілому я вам скажу те, що сказав Аріше, що після цих домовленості ми будемо говорити про довготривале стратегічне співробітництво, базуючись на угоді, яка буде на 100 років. Я думаю, що це звучить дуже серйозно. Дякую. Наступне запитання Financial Times. Кріс, будь ласка. Перше до прем'єр-міністра. Сьогодні новий момент для України, коли Британія оголосила свою підтримку. Озвучувався великий пакет допомоги, але одноразовий. А щодо довгострокових гарантій безпеки, і ви, і президент Байден говорили про намір підтримати Україну стільки, скільки це потрібно. Але від українців, з якими я спілкуюся тут чи не щодня, ми чуємо, що з довгостроково планованої підтримки Україна ризикує мати багаторічну війну. Отже, на вашу думку, на думку Лондона, його партнерів, якими можуть бути конкретні гарантії безпеки для України? Допомога – це цінна річ, це необхідна. Але досі вони були досить лише, щоб якось підтримувати боротьбу України, але не досить, щоб забезпечити її перемогу над Росією. Чому колективний Захід боїться надати допомогу Україні так, щоб вона перемогла?
Росію. І до вас, пане президенте. Будь ласка, розкажіть про критичність допомоги ЄС, допомоги США для України. Зараз момент, коли Конгрес США підвісив питання надання допомоги. Відповідно, фінансування поки не відкрите. Наскільки вам не вистачає і коштів, наскільки вам не вистачає систем ППО? Бо є інформація, що можуть бути проблеми з захистом Києва і інших регіонів України. Давайте я почну. Я думаю, що український народ минулому періоді, за минулі пару років, надзвичайних страждань заздав. Труднощі нікуди не поділися, вони продовжують битися за свою страну, за свободу, за демократію. І це важливо для всіх нас. Це в основах безпеки Європи. Це мій перший закордонний візит цього року, і я пишаюся, що це візит саме до України. І це меседж народові України, що британський народ продовжуватиме бути з ними впродовж цього конфлікту. У мене була зустріч буквально тиждень тому з представниками родин, чиї домівки були розбомблені. І я чув про подяку людей за допомогу Британії. Ми тут, бо ми хочемо, щоб Україна перемогла. Ми хочемо, щоб український народ відчував ту безпеку, якою він заслуговує. Саме про це мова. Ми перша країна Європи, яка надала летальну зброю Україні, яка надала танки, яка надала дальнього радіусу дії озброєння Україні для боротьби. Бо, Володимире, ви знаєте, що українському люді потрібні відповідні інструменти, щоб завершити цю справу. І сьогодні ми знову говорили про те, як найкраще допомогти українському народу, як забезпечити ту безпеку, якої він потребує. І саме сьогоднішня угода знаменує наш намір зробити це на прийдешні роки. Дякую за ваше запитання, що стосується допомоги від країн Європейського Союзу. Є двосторонні угоди, і там у нас багато позитиву від різних країн Європи, не тільки членів Європейського Союзу. Що стосується багатомільярдної довготривалої підтримки у розмірі 50 мільярдів, працюємо над тим, щоб мати позитивне рішення 1 лютого. Побачимо з вами 1 лютого реальний результат. Точно над цим працюємо щоденно. Що стосується допомоги в Вашингтоні, я також дивлюсь на це з більшим позитивом, ніж це було у грудні місяці. Думаю, що ми також дотиснемо до цього результату. Що стосується систем протиповітряної оборони, то тут рано говорити про те, що у нас є комплексний захист нашої держави. Не вистачає систем Patriot, не вистачає відповідних систем іншого радіусу дії, але тим не менш потрішки воно приходить. Щось в дорозі, про щось нове ми домовились. Деталі розкривати не буду, але я погоджуюсь з вами, що відповідних систем, які борються проти балістики особливо, їх точно не вистачає в Україні. Будь ласка. Дякую. Наступне запитання. Телеканал «Ми Україна». Пане прем'єр-міністре, питання до вас. Першочергово це дякую за ваш візит сюди в Україну. Важлива ваша підтримка. І питання стосуватиметься саме пакету допомоги, який виділяє Британія для України. А саме питання щодо ракет. Якої дальності вони будуть? Це 300 кілометрів чи все ж 500? Щодо дронів. На 200 мільйонів дрони будуть. Це у кооперації з Україною чи це виключно британські дрони? Яких видів? І головне питання. Чи зможе Україна бити по території Росії, саме по військовим об'єктам, вашою зброєю далекобійною? Дуже дякую. І, пане президенте, до вас питання стосовно посла у Великій Британії. Понад півроку вакансія фактично вільна. Чи зараз є кандидатура? Хочете? Ми? Я хочу. Ні, на вакансію ні. Неуповноважено.
Але, власне, чи розглядається кандидатура як Україну, так і Британію? Тому що ми розуміємо, це тривалий процес і не за один день призначається людина. Можливо, пан Резніков все ж буде обіймати цю посаду. Дякую. The drones that we've provided will help Ukraine. Ну, ті дрони, які ми надавали, вони допомагали Україні відбивати російську навалу, витискати росіян на їхню територію. Ми говоримо, зокрема, про дрони великої радіусу дії, морські дрони. Я не буду в деталі вдаватися. Президент Володимир завжди мені говорив про системи більшого радіусу дії. І саме тому минулого року ми стали першою країною, яка надала Storm Shadow Україні ракети дальнього радіусу дії, які дали бажаний ефект. Володимир завжди повідомляв про потреби мені, і я роблю все можливе, щоб якось на ці проблеми потреби реагувати і задовольняти їх. І ми розуміємо, що цього року це буде ще більш актуальним з точки зору конфлікту. Тепер ми більш детально говорили, зокрема, сьогодні про налагодження спільного виробництва оборонного. Буквально перед Різдвом ми говорили про те, як залучати компанії британські сюди, і, зокрема, в сенсі виробництва дронів. Ми розглядаємо потенціал двостороннього тривалого співробітництва. Враховуючи те, що Україна рухається до членства у євроатлантичній сім'ї, ми вважаємо дуже важливо допомогти вам у розбудові оборонної промисловості у сенсі тої безпекової співпраці, яку ми вже зараз маємо, і це безумовно буде стосуватися виробництва дронів. Що стосується наших відносин з Британією, вони дуже потужні. І для мене дуже важливо, щоб кожен з посадовців, з дипломатів, які займаються нашими відносинами з Британією, був на найвищому рівні. Тому ми розглядаємо обережно кілька кандидатур. Знаєте, щось ти будуєш дуже-дуже довго, і важливо потім все це не втратити. Це важливо. Сенситивне питання. Дякую. Останнє запитання, будь ласка, від Reuters, Сергію. Перше запитання прем'єр-міністрові стосовно нічного удару по хуситівських військах у Ємені. Чи дозволить це відновити рух торгівельного морського транспорту у цьому регіоні? Чи не є загрози, що це переросте у ширший регіональний конфлікт? Дякую. And питання до пана президента України. Пане президенте, скажіть, будь ласка, вчора Кабмін відкликав свій проект закону про мобілізацію. Чи можете ви прокоментувати, сказати нам щось про цю ситуацію і що, яке майбутнє цього закону, що ми? Метою нічних ударів було знищити можливість хуситів атакувати торгівельні суда у Червоному морі. Цілі відбиралися дуже обережно для того, щоб зменшити їхні військові можливості, площадки для запуску дронів. Саме на ці цілі були направлені удари, це було дуже пропорційним застосуванням сили. Ми абсолютно хотіли б бачити деескалацію і відновлення стабільності в регіоні. Але за останні кілька тижнів ми бачимо натомість значне підвищення кількості атак на комерційні суда, що негативно позначається на економіці світовій. І, зокрема, британські судна зазнавали атаки. Це для нас був акт самооборони. Саме тому ми хочемо змусити хуситів дослухатися до позиції міжнародної спільноти, рішень відповідних ООН, які засуджують їхні дії. І це також для них сигнал, що це не буде терпітися.
І безпека вільного судноплавства в регіоні для нас також дуже важлива, тому що вона вплинула на безпеку українських громадян. Бо зараз четверо наших моряків знаходяться у полоні у хуситів, і ми будемо працювати над їх поверненням. А що стосується вашого запитання щодо закону про мобілізацію, я знаю, що військові з депутатами працювали. Кінцевий варіант я не бачив. Для мене головне, щоб цей закон був справедливий. Коли побачу всі деталі, можу тоді сказати.